Едгар Аллен По. Бон Бонбон. Уривок Гадаю, жоден чоловік, який у часи короля вчищав до маленького кюль де Сак Ле Фебре у Руані, не став би сперечатися з тим, що П'єр Бонбон був навдивовижу вправний гестюгатюр. У цьому тексті франкізми вживаються здебільшого для комічного ефекту та пародійності та є інтуїтивно зрозумілими. Більшість із них залишено без перекладу, а сперечатися з тим, що він був не менш обізнаний сучасною йому філософією, смію припустити виявитися ще менше охочих його пете алефо були більш ніж бездоганними. Та чи знайдеться на світі перо, яке зможе гідно описати його есеї сюр ла тюр, його думки сюр ламе, його спостереження сюр аспри, і якщо його амелет. Якщо його феконде годі було оцінити по заслузі, то який же літератюр того часу не сказав би, що навіть більшою мірою це стосується ідеї де Бон Бон з поміж усіх з іде інших тогочасних савон. Бонбон коперсався в бібліотеках, у яких ніхто крім нього не коперсався. прочитав більше книжок, ніж будь хто інший тільки планував прочитати за все життя. І розумів, більше ніж будь-яка інша людина могла замиритися на те, щоб спробувати зрозуміти. І дарма що він чудово почувався в таких умовах. У Руані все ж не бракувало авторів, які запевняли, його дік та бракує і ясності думки академії та глибини думки ліцею. А проте зауважте, хоч його доктрини й не були розраховані на широкий загал. З цього абсолютно не випливає, що їх важко було зрозуміти взагалі. Гадаю, багатьом вони видавалися нерозумливими саме через їхню самоочевидність. Саме Бонбону, втім, не будемо це заглиблюватися. Саме Бонбону Кант завдячує своєю метафізикою він не був ні платоніком, ні, грубо кажучи, аристотеліанцем. Зрештою, на відміну від сучасної лябніця, він не марно тратив дорогоцінний час. В якій можна було б винайти фрікасе чи факулі градю на аналіз відчуттів та легкодумні спроби примирити непіддатливу воду та олію етичних дискусій. Я говорив тут про філософа в іпостасі Гістегате, проте мені б дуже не хотілося, аби хтось із моїх друзів уявив собі, буцім сповнюючи свої спадкові обов'язки, наш герой складав невисоку думку про їх почесність чи важливість. Все було геть не так, неможливо сказати, якою саме зі своїх спеціальностей він пишався більше. На його думку, сила інтелекту була якнайтісніше пов'язана з можливостями шлунка. Здається, мені що в цьому він не дуже розходився з китайцями, які вважають, що душа людини міститься в її животі. Він був переконаний, що греки мали абсолютну рацію, використовуючи одне слово на позначення розуму та діафрагми, проте у мене й гадки немає звинуватити нашого метафізика в обжерності чи взагалі в чому небудь. Якщо у П'єра Бонбона й були вади, а в кого в нас не знайдеться тисячі різних вад? Так от повторюю якщо у П'єра Бонбона і були вади, то це були вади вельми малозначущі. Які ми в поведінці інших людей потрактовуємо радше як чесноти, про одну з таких його слабкостей я б навіть не згадав у цій історії, якби вона не була визначальною у його житті найсправжнісіньким альто реліво, виділяючись поміж усіх інших рис характеру, він ніколи не втрачав нагоди здійснити гешефт, не те, щоб він був захваленим ні. Наш філософ задовольнявся геть не тим, що гешефт мав неодмінно приносити вигоду саме йому, якщо йому вдавалося провернути оборудку будь-яку на будь-яких умовах та за будь-яких обставин, то ще багато днів опісля цього його лице сосявала тріумфальна усмішка, а змовницьке підморгування неспростовно свідчило про кмітливість Бонбона у будь-яку епоху. Не випадало б дивуватися, якби настільки дивна риса характеру, як оце щойно мною описана, збудила увагу та пересуди. В добу, ж, якої стосується наша оповідь, насправді здивуватися довелося б, якби це дивацтво не привернуло жодної уваги. Невдовзі спостерегли, що за таких оказів посмішка Бонбона разюче відрізнялася від щирої усмішки, з якою він сміявся, із власних жартів, чи вітав знайомця. Стали поширюватися найдивовижніші чутки, Залунали історії про небезпечні оборудки, укладені на швидку руч і оплакані на дозвіллі. Наводилися приклади його незбагненних здібностей, непоясненних жадань та неприродних схильностей, закладених творцем усього зла із йому одному зрозумілою метою. Були у філософа й інші слабини. Та навряд чи їх варто розглядати всерйоз. Скажімо, трапляються ж напрочуд розумні люди, за якими зауважена схильність зазирати до черчини. Цікаво було б дізнатися, чи ця схильність є безпосередньою причиною їхнього глибокого інтелекту, чи радше неспростовним доказом його наявності. Бонбон -бон, настільки мені відомо, не вважав це питання придатним для детального розгляду, і я з ним погоджуюсь. Але не слід думати, бо буцімто Гестегаце, піддаючись цьому воістинно класичному пориванню, ігнорував той винятковий смак, який вирізняв із поміж інших і його зесе і його Амлет. Його усамітнені він де Боржоніє, мало свою визначену годину. Були підходящі моменти для Кеодюрон. На його переконання Сотерн так співвідносився з Медоком. Як Катул з Гомером, він з за виграшки вигадував силогізм, посьорбуючи СНП, але розплутував аргументи за келихом клоди в а теорії спростовував у потоці Шембертену. Добре було б, якби таке само інтуїтивне чуття поміркованості супроводжувало його і в тій дріб'язковій пристрасті, на яку я допіру вже покликався, але так, на жаль, не було. Щиро кажучи, ця риса філософа Бонбона з часом набула справді гіпертрофованих і таємничих рис, та, видається, була тісно споріднена з діяблери його улюблених німецьких студій. Заходячи до маленького кафе «Кюльдесак Лефебр» у період, коли розгортається наша історія, ви заходили до санктум геніальної людини. Бонбон -Бон був геніальним чоловіком. Не було в ті часи жодного Скузіньє у Руані, який не сказав би вам, що Бонбон -Бон геніальний чоловік. Навіть його власна кішка це знала, і остерігалася гратися своїм хвостом у присутності генія. Його величезний водолаз був добре обізнаний з цим фактом, і коли господар з'являвся поблизу, виказував своє усвідомлення власної нищості святобливими манерами. Він… Прищулював вуха і опускав нижню щелепу, як загалом і личить робити собаці. Щоправда, слід визнати також доречність того факту, що всі ці особливості поведінки можуть бути зумовлені виглядом самого метафізика. Мушу сказати, що прикметна зовнішність здатна справляти враження навіть на тварин. Я готовий визнати. Що чимало деталей зовнішності цього гристого були націлені саме на те, щоб вражати уяву чотирилапих, була своєрідна велич в атмосфері, що оточувала маленького велетня, якщо дозволити мені вжити такий двозначний вираз, яку ніколи і ні за що не здужує створити сама лише фізична оболонка. Попри те, що заввишки бонбон був ледве три фути. А його голова була відповідно невеличкою, все ж неможливо було осягнути всю округлість його живота, який аж випромінював відчуття величі, що межувало з піднесенням. У його розмірі як собаки, так і люди певно вбачали відображення його знань, а в неохопності тіла годящий притулок для його безсмертної душі. Я зараз міг би, якби мені це було завгодно, розводитися про його одяг. Та інші дрібниці дотичні до зовнішності метафізика. Я міг би повідомити, що волосся нашого героя завжди було коротко підстрижене, і плевно спадало на чоло, увінчене конічною білою фланелевою шапочкою з китичками, що його яскраво зелений колет геть не того фасона, який був поширений серед пересічних рестюратюр з того часу. Що його рукави були дещо вільніші, ніж дозволяли стандарти тогочасних костюмів, що його закавраші, всупереч звичаям того варварського періоду, були пошиті не з тканини тієї якості і кольору, що й костюм, з барвистого генуезького ксамиту, що його пантофлі були яскраво пурпурові, зроблені вигадливо та філігранно. але можна було б подумати, що їх привезено з Японії. Якби не чудернацькі загострені носаки та берви зв'язок і вишивки. Що його бриджі були з жовтої, схожого на сатин тканини, яка називається амібля, що його небесно блакитний плащ, який формою більше нагадував балахон, та був багато розшитий багряними візерунками, велично стікав з його плечей, ніби в що туман. Цю ансамбль спонукував беневинуту флорентійську імпровізаторку до ось якої репліки, мені важко сказати, хто такий П'єр Бон Бон, райський птах чи радше втілення райської досконалості. Повторюю, якби мені забагалося, я міг би придовго розводитися про всі ці речі, але не буду, залишивши суто особисті деталі історичним романістам. Бо такі дрібниці нижчі від моральної гідності моєї оповіді. Я вже казав, що заходячи до маленького кафе Кюлеса Фебов у період, коли розгортається наша історія, ви заходили до санктум геніальної людини, але слід зауважити, що лише геніальна людина могла б, бодай приблизно оцінити достоинства цього санктум. Над входом хиталася вивіска у формі великого фоліанта. Но з одного боку книги було зображено пляшку, з другого ПТ. На корінці великими літрами було написано Юв де Бонбон, отак делікатно підкреслювалася двоякість занять власника. Коли людина переступала поріг, її очам відкривалося все нутро приміщення кафе складалося з однієї єдиної довгої присадкуватої кімнати, збудованої в старовинному стилі. У житловому кутку стояло ліжко метафізика, ціла купа запони, балдахіна ля грек надавали кімнаті водночас класичного і затишного вигляду, в діагонально протилежному кутку розташувалися у глибокій родинній злагоді кухня та бібліотік, та це з полемічними текстами мирно стояла на посудниці, деко було заповнене найновішими працями етики – там казанок із ін де інд'єсіно, то ми німецьких моралістів спокійно сусідили з грилем, а глибну виделку можна було знайти обіч Євсевія. Платон мирно спочивав на пательні, а сучасні рукописи громадилися на рожні. В усьому ж іншому кафе де Бонбон, -бон, можна сказати, мало відрізнялося від звичайних ресторан з того часу. Перший заклад, який звався рестораном. Відкрив у 1765 році в Парижі чоловік на ім'я Буланже. Коменок роззявляв пащу просто навпроти дверей. Праворуч від коминка відкритий креденець демонстрував величезну кількість пляшкових етикеток там Муссо, Шембертен, Сент Джордж, Ріжбург, Бордо, Марго, Обріон, Леонвіль, Медок, Сотерн, Барек, Преньяк, Грав, Лафіт і Сен Пере. Змагалися із багатьма іншими, менш відомими назвами за честь бути видодленими. Зі стелі підвішена за ланцюг із дуже довгих і тонких ланок звисала фантастична залізна лампа, яка тьмяно освітлювала кімнату і додавала трохи життя цьому загалом супокійному місцю. Саме тут близько півночі однієї суворої зимової ночі. Наслухавшись сусідських коментарів про свої незвичайні схильності, П'єр Бонбон вигнав їх усіх зі свого дому, вилившись, замкнув двері та геть не в тихомирному настрої вмостився у шкіряному кріслі перед коменком, у якому жерко полегкотів хмиз, це була одна із тих жахливих ночей, які трапляються лише раз чи двічі на сто років. Несамовито сніжило. Весь дім здригався від поривів вітру, який, проникаючи крізь шпари у стіні, загрозливо похитував завіси над ліжком філософа і вносив безлату впорядкованість його патепан і паперів. Величезна вивіска у формі фулянта розхитувалася на дворі, беззахисна перед лютою хурделицею. Вона зловісно скрипіла, а її міцні дубові кронштини ніби стогнали. Як я вже сказав, настрій метафізик, коли він підсунув своє крісло на його звичне місце біля коменка, був далеко не миролюбний. Того дня сталося чимало різних вельми прикрих подій, що порушили безтурботність стурботність його духу, в намірі зробити де принцес» він на лихо підсмажив де деля рейне», Нововідкритий етичний принцип був потьмарений тим, що він перекинув тушкованку, і зрештою, хоч і не в останню чергу, йому завадили здійснити одну з тих причудових оборудок, які він так обожнював доводити до успішного завершення. Та навіть попри розбурханий стан, викликаний таким то непересічними подіями, варто сказати, що певна частка тривоги у його настрої. Була спричинена ще й шаленством тієї несамовитої ночі. Підкликавши свого великого чорного водолеза, про якого тут уже було сказано, та влаштувавшись у кріслі, він, сповнений лихих перечуттів, не міг з тривогою не поглядати на віддалені закапелки свого помешкання, у яких клубочилися нездоленні тіні, що їх навіть червонясте світло коменка не могло розігнати. Закінчивши ретельний огляд приміщення, кінцева мета якого навіть йому самому була не до кінця зрозумілою, він підсунув до себе невеличкий столик, завалений книжками й паперами, та невдовзі поринув у перечитуванні об'ємного рукопису, який на завтра мав піти у друк. Він уже кілька хвилин як займався правкою тексту, коли це раптом Я не кваплюся монсіє бомбон. Прошепотів пронизливий голос десь у кімнаті. Що за біс? вигукнув наш герой, зірвавшись на рівні, перекинувши столик, що стояв біля нього, та подивовано роззираючись навколо. Щира правда. спокійно відповів голос. Щира правда, що щира правда. Як ви сюди потрапили. За метафізик, запримітивши щось. Що лежало, простягнувшись на всю довжину в нього на ліжку. Я хотів сказати, що час мене зовсім не підтискає, що справа, з приводу якої я дозволив собі звернутися до вас, аж ніяк не термінова, я можу приспокійно зачекати, поки ви закінчите своє тлумачення. Моє тлумачення, ось тобі і маєш, звідки це вам відомо. Як ви зрозуміли, що я пишу саме тлумачення? Боже правий. Цить!» відповів непрошений гість, пронизливим шепотом і, швидко підвівшись із ліжка, ступив крок до нашого героя, а залізна лампа, що звисала зі стелі, судомно відхилилася від його ходи? Здивування філософа не завадило йому дуже пильно розглянути одяг та зовнішність незнайомця. Обриси постаті надзвичайно худої, проте дуже високої, були вкрай чітко окреслені виленілим костюмом з чорної тканини, який тісно прилягав до тіла, але загалом був пошитий за модою столітньої давнини. Одяг, вочевидь, призначався для когось значно нижчого, ніж його теперішній власник. Руки і ноги стирчали з нього оголені на кілька а от пара розкішних пряжок на черевиках Підважувала думку про бідність, до якої можна було б дійти, судячи з інших деталей костюма. Голова була не покрита і лиса, як коліно, тільки з потилиці звисело волосся зібране в довгу ке, зелені окуляри з бічними скельцями захищали його очі від світла і водночас не давали нашому героєві розібрати їх колір чи форму. На незнайомцеві не було й сліду сорочки. Зате виднілася біла і брудна на вигляд креветка, ретельно зав'язана на шиї, а й кінці, які рівненько звисали донизу, навівали, хоч я насмілюся припустити, що не зовсім самохіть, думку про те, що ця особа належить до духовного сану. І направду багато інших деталей, як у вигляді, так і в манерах, могли неабияк підкріпити таке припущення за лівим вухом. Він носив, як до речі, заведено в сучасних клерків, інструмент, який нагадував прадавній стілос. Із нагрудної кишені примітно стирчав невеличкий чорний томик, скріплений сталевими застібками. Випадково чи ні, ця книжка була повернута обкладинкою назовні, так що легко можна було прочитати слова Рітуель Католік, написані білими літерами вся його фізіогноміка – була навдивовижу сатурніанська, бо навіть мертвотна у своїй блідості. Чоло було дуже високе і глибоко поране з моршками задуми, кутики рота опускалися донизу, створюючи вираз щонайпокірливішої найпокірливішої смиренності. А ще ж, коли він підступив до героя, можна було помітити щеплені руки, глибоке зітхання. Загалом постава образ такої неперевершеної святобливості, що годі було знайти в собі силу опиратися йому, найменші сліди гніву миттю пощезли з обличчя метафізика, коли він, вдовольнившись таким оглядом зовнішності візитера, сердечно потис йому руку і припросив сідати, проте тут легко припуститися фундаментальної помилки. Приписавши таку миттєву переміну почуттів філософа, якісь із тих причин, які переважно, на думку широкого загалу, чинять такий вплив направду Бонбон, -Бон, наскільки я встиг зрозуміти його ставлення до таких речей, був чи не найменш схильним з усіх піддаватися на будь-які враження від оманливої та лицемірної зовнішності, неможливо було, щоб настільки доскіпливий спостерігач людей та речей. Не зміг би Умлііч викрити справжню природу персони, що так увірвалися до нього, знехтувавши правилами гостинності. Аби не вдаватися у пустопорожні балачки, зауважу, що форма ноги його візитера була вельми прикметна, що високо над головою у нього легко тримався незвично високий капелюх, і що задня частина його штанів дрижала і надималася. А те, що тремтів його сорду, взагалі неможливо було не помітити. Тож посудіть самі, з яким глибоким почуттям задоволення наш герой з'ясував, що перебуває в товаристві особи, до якої завжди відчував безумовну повагу, проте він був надто вправним дипломатом, аби дозволити собі зронити бодай натяк на свої підозри з приводу справжнього стану речей. Він... Гет не мав наміру виказувати розуміння тієї високої честі, яка йому зненацька випала, проте планував утягти свого гостя в бесіду і виводити в нього якісь важливі етичні ідеї, які могли б, зайнявши місце в його умоглядних публікаціях, просвітити людську расу і водночас убезсмертнити його ім'я. А цими ідеями наважуся додати, візитер з огляду на свій доволі такий порядний вік. Це славнозвісну обізнаність у моральних науках цілком міг і поділитися. Заохочуваний такими от просвітницькими думками, наш герой припросив джентльмена сідати, сам скористався з нагоди підкинути трохи хмизу до вогню, а тоді поставив на столик, який допіру встиг повернути в вертикальне положення кілька плящин мусо. Нашвидку, виконавши всі ці дії, він... Підтягнув стільця візові до сидіння свого гостя і став чекати, коли ж останній почне бесіду. Та навіть наймайстерніше опрацьованим планом зазвичай стає на заведі спроба реалізувати їх на практиці. І гостяготю виявився цілком нонплосіт уже з перших слів свого візитера. Однак філософ мовчав. Він був надто світською людиною, щоб сміятися як собака, і щоб криками зраджувати негречне сум'яття ніби кішка. Слід визнати, він таки відчув певне збентеження, побачивши, як білі літери, які складалися в слова католік» на книжці у кишені його гостя, миттю змінилися з виду і кольору. Вже через декілька секунд, на місці оригінальної назви, червоними літерами полав напис. «Регістре де кондемне» – реєстр судимостей. Коли Бонбон -Бон почав відповідати на зауваження свого гостя, ця разюча обставина додала мовленню певного відтінку збентеження, якого за інших обставин, Лебонь не вдалося б почути в його голосі. Бачте, па пане, мовив філософ, бачте, щиро кажу, чи я, я гадаю. Я припускаю, З, звісно, лише припускаю велику честь. А. а так, гаразд», – перебив філософа його величність. І слова більше, я вже зрозумів, у чому річ. І на цих словах, знявши свої зелені окуляри, він ретельно протер їх рукавом сурдута і поклав до кишені. Якщо Бонбон був. Просто подивований тим, що сталося з книжкою, то його здивування значно зросло від видовища, яке тепер постало перед ним. Підвівши погляд та відчуваючи незбориму потребу довідатись якого ж кольору очі у гостя, він виявив, що вони не червоні, як він очікував, ані сірі, як він міг би уявити, ані карічі блакитні, ані жодного з кольорів, що існують у небі, над ними чи у землі під нами. Ані у водах під землею. Коротко кажучи, П'єр Бон Бон не лише ясно побачив, що його величність не має жодних очей взагалі, але й не зміг помітити жодної вказівки на те, що вони існували будь-коли раніше. Бо там, де природньо бувають очі, була, мушу зізнатися, гладенька і рівна шкіра. Метафізику не було властиво стримувати себе від можливості поставити запитання з приводу природи настільки дивного феномену, і відповідь його величності була миттєва, чітка, сповнена гідності та цілком вичерпна. Очі, любий мій бонбон, -бон. очі. Вас це цікаво, а, розумію. Сміховинні передруки, це ж ті, що зараз обігу дали вам хибне уявлення про мою зовнішність. Очі, а і справді, очі, бонбоне. «А вже ж, мають бути на належному їм місці, вважайте ви, тобто на голові, звісно, на голові хробака. Подібно і для вас це оптичне приладдя просто незамінне. А проте я зможу переконати вас, що мій зір навіть проникливіший за ваш. А на кутку я бачу кішку, гарненьку кішечку, от погляньте лише на неї, добре й роздивіться. А тепер скажіть но, бонбоне, чи можете ви побачити її думки? Ну, нехай не думки, ідеї, рефлексії, що зароджуються в її перекрані. Отож бо й воно, ви не бачите. Вона думає, ми захоплюємося довжиною її хвоста і глибиною її розуму. Вона щойно дійшла висновку, що я найогидніший з усіх проповідників, а ви найповерховіший з метафізиків. Тож, як бачите, я не те, щоб зовсім сліпий. Але для представника моєї професії очі, про які ви оце кажете, були би просто завадою. Аж їх кожної миті могли б виколати рожном для підсмажування м'яса на вогні чи вилами. Для вас, звісно, це оптичне причандалля є конче необхідним. Намагайтеся ж бонбони використовувати їх якнайліпше, а мізір то душа. Відтак гість потягнувся до вина, яке стояло на столі, та, наливши келих для бонбона, припросив його пити і не соромитись. Почуваючись як удома. Розумну книгу ви написали, П'єр», – підсумував його величність, з розумінням плескаючи нашого друга по плечу, поки останній перехиляв Келих таки погодившись на припрошення свого візитера. Розумну книгу слово честі, ніби спеціально для мене писана. Проте сам виклад матеріалу, гадаю, міг би бути і кращим, багато ваших зауваг нагадують мені Арістотеля». Цей філософ був одним із моїх найближчих приятелів, я любив його за просто припаскудний характер, далебі, не менше, ніж за його вроджене вміння морозити різну дурню. В усьому, що він написав, є лише одна незручна істина, і то я натякнув йому на неї просто зі співчуття до його загальної абсурдності. Припускаю, П'єра Бонбоне, ви чудово знаєте про яку саме божественну істину я тут веду мову. Не сказати б, що я, на правду, ну, то я підказав Арістотелю, що людина, чхаючи, позбувається надлишку думок через ніс. От так, воно, поза сумнівом, і є, сказав метафізик, наливаючи собі ще один келих муссо та підсуваючи табакерку ближче до візитера. Ви бували в Римі? запитав Хестя Гатюр, прикінчивши другу пляшку мусо. І витягуючи з комірчини солідний припас Шамбертена. Лише одного разу, Монсі Бонбон. Лише одного разу. То були часи, сказав диявол, ніби цитуючи уривок із якоїсь книжки. То були часи, коли протягом п'яти років там тривала анархія, під час якої республікою, де не залишили жодних посадовців, керували самі лише трибуни. Які при цьому не були легально наділені жодною виконавчою владою. І от у ті часи, Монсьєр Бонбон, у ті часи я єдиний раз був у Римі, тож так і не запізнився з його філософії в цьому світі. А що ви думаєте про а що ви думаєте про епікура? Що я думаю про кого? зачудовано перепитав диявол ж не може у вас бути якоїсь приключки з епікуром. Що я думаю про епікура? Ви це про мене, пане. Я і є епікур. Я і є той філософ, який написав кожнісінький із трьохсот трактатів, які так шанував Діоген Дьогенлерський. Це брехня, сказав метафізик, бо воно вже трохи почало бити йому в голову. Чудово, чудово, пане! Направду просто чудово, пане. Сказав його величність, вочевидь очевидний потішений. Це брехня. категорично повторив гецьога. Це брехня. Гаразд, гаразд, як вам буде завгодно, примирливо сказав диявол, і Бонбон, -бон, перемігши його величність у суперечці, подумав, що тепер його обов'язком стало покінчити з другою пляшкою Шембертено. Як я вже казав. Підсумував відвідувач, як я спостерігав деякий час тому у тій вашій книжці, бон Бонбон, є деякі дуже отхи за уваги. І що, наприклад, ви хотіли сказати всіма тими нісенітницями про душу. Даруйте, пане, але прошу пояснити, що ж таке душа. «А, та Душа, відповів метафізик, пригадуючи свій рукопис. Це безсумнівно. Ні, пане. Безапеляційно. Ні, пане. Безперечно, ні, пане. Очевидно, ні, пане. Однозначно, ні, пане, ні, пане, і поза всякими питаннями. Ні, пане, душа, це зовсім не те. Тут філософ, дивлячись вовком. Скористався нагодою відразу ж прикінчити третю пляшку Шамбертена. Тоді благаю вас, пане, скажіть, що таке душа? Вона не тут і не там, монсьєр Бонбон, замислено відповів його величність. Я куштував, тобто я знав деякі дуже погані душі, але доводилося мені пізнати і дуже хороші душі. Тут він заплямкав губами і, мимохіть ухопившись рукою за томик у своїй кишені, почав раз за разом чхати. тоді продовжив. Була там душа кретіна. Непогана Аристофана пікантна, Платона, вишукана, але не вашого платона, а того платона, котрий поет комедіограф, бо від вашого платона й церба рознудила би. Хі -хі. Так зараз гнув. Були ще Неві і Андронік, і Плав, і Терентій, а понад те е, Луцілій Катул і на сони ох, люби квінтенька. Так його називав, коли він співав секулери мені на а я підсмажував його у винятково доброму гуморі на виделці. Але цим римлянам бракує фольвор. Один жерненький грек вартує цілого тузіння їх. Та ще й не скоро зіпсується, чого не можна сказати про квіриттів, але скуштуємо вашого сотерну. На той час Бонбон -Бон уже вирішив нічому не дивуватися, та спробував дістати вищезгадані пляшки. Проте почув дивний звук, що лунав у кімнаті. Ніби хтось вимахував хвостом. Але на це, хоч така поведінка і була вкрай негідно його величності, Філософ уваги не звернув. А просто копнув собаку і попросив її сидіти тихо. Візитер говорив далі. Я з'ясував, що Горацій на смак вельми нагадує Арістотеля. а ви ж знаєте, що я полюбляю різноманіття. Я не міг відрізнити теренці від менандра. Назон на мій превеликий подив виявився замаскованим нікандром. В рілі страшенно відгонив теокрітом. Марціал багато чим нагадував мені архілога, а тітлів смакував смакував достоту, як полібі, і ніяк інакше. обізвався Бунбун -Бун на ці слова, а його величність продовжив Та якщо вже я й маю до чогось пристрасть, монсьор Бонбон, -Бон. якщо вже я маю до чогось прист, то це до філософів. Однак дозвольте вас запевнити, пане. Що далеко не кожного дня, тобто не кожен джентльмен зуміє правильно вибрати філософа. Довгі, взагалі, негодящі, а навіть найкращі, якщо їх не облупити як слід, мають гірчинку через надмір жовчі. О облупити? Ну, тобто, відділити їх від тіла. А якої ви думки про лікарів? А не згадуйте, фе, фе, фе. Тут його величність почав потужно відригувати. Я вже ті куштував лише одного такого паскуди і пократа, ну і відгонуло ж від нього, асофетідою. ха На того ж я застудився, коли полоскав його у стіксі, і, зрештою, підхопив у нього холера морбус. От ц, зараза. вигукнув Бонбон. От пігуччине поріддя. І філософ зрунив сльозу. Зрештою, якщо, д... якщо джентльмен хоче жити, то він має вміти вертітися». а серед нашого брата повнявили це свідчення дипломатичної вправності. Як це? А, «Бачите, нерідко у нас доволі сутужно з До вашого увідомо в такому палаючому кліматі, як наш, дуже часто неможливо зберігати душу живою довше, ніж дві-три години, а по смерті. Якщо тільки душу тієї ж миті не замаринувати, а маринована душа не так смакує, як свіжа, то вона засмердиться, розумієте чи не так? Щоразу, коли душі потрапляють до нас природним шляхом, доводиться остерігатися гниття. Боже прави, як же ви з цим даєте собі раду? Тут залізна лампа знову почала хитатися з подвоєною силою. Диявол підвівся зі свого крісла, проте, тихо зітхнувши, повернувся до попереднього положення і тільки стиха сказав до нашого героя «Мушу вам сказати, П'єре Бонбон, ще більше лакі тут бути немає». Господар перехилив ще один келих і гість, сприйнявши це як вияв розуміння та згоди, продовжив Ну. Для цього є кілька способів. Переважно ми голодуємо. Дехто таки їх маринує. Я ж надаю перевагу тому, щоб купувати вівен Corpore. бо в такому разі вони зберігаються просто причудово. Але ж тіло? Тіло, тіло і що з того тіла. О, а розумію. Бачите, паночку, такий гешефт на тіло ніяк не впливає. Я свого часу вже не раз і не двічі здійснював подібні покупки, і ще жодного разу клієнти не нарікали на жодні незручності. Серед них були Каїн, і Німрод, і Нерон, і калігули, і Діонісі, і Песістра, і тисячі інших, які так і не дізналися, як воно прожити більшість свого життя із душею. Так прошу пана, ці люди направду прикрашали суспільство. Візьмімо до прикладу, хоча б нашого спільного знайомого. Ха, хіба йому чогось бракує, розумово чи фізично? Хто вміє написати кращу епіграму? Хто вміє дотепніше розумувати? Хто... Але зачекайте, я маю угоду укладену з ним у цьому записничку. Сказавши це, він дістав червоний шкіряний гаманець і витяг із нього стосик паперів. На деяких із них бомбон запримітив фрагменти імен Макі, Маза, Робес та слово. Калігула Георг Єлизавета Його величність витяг тоненьку смужку пергаменту і прочитав із нього ось які слова. В обмін на деякі інтелектуальні вдосконалення, які тут не слід наводити, та після подальших роздумів, отримавши компенсацію у вигляді тисячі лоїдорів, я у віці одного року та одного місяця цим документом відчужую на користь власника цієї угоди всі свої права. Титули та будь-яку форму належності до тіні, яка називається моєю душею. Підписано а. Тут його величність повторив ім'я, яке я не вважаю за можливе називати. Розумний хлопець. підсумував диявол. Але, як і ви, монцієх бонбон, він помилявся щодо душі. Душа це тінь. Не ж пак, душа це тінь. Ха. <хи> о, подумати лише стінь!» Подумати тільки о, о, стінь!» вигукнув наш герой, що його розум оце неабияк просвітлився завдяки глибині міркувань його величності. Подумати тільки прикаси стінь! тіні, а йому біс, якби то я ще й був таким бевзем, моя душа пане. Ваша душа монсьєр, бон бонбон. Так, прошу пана, моя душа не. Що, прошу пана? На тінь, чорти, забирай. Ви маєте на увазі? Так, прошу пана, моя душа є. Прошу пана. Чи ж не хочете ви сказати? Моя душа ідеально підходить. Для «Для чого, прошу пана? Печені. «Печені!» а, Суфлі? А. Фрікасе, на правду. Регут та фрікенді. Знаєте, що, мій друже, я вам нею поступлюся. Це буде чудова комерція, і філософ поплескав його величність по спині. М -м -м Мені б таки нагадку не спало!» спокійно відповів останній. Водночас, підводячись із крісла, метафізик витріщився на нього. Зараз мені душ не бракує, пояснив його величність. <п lob> <buenasota> <ologie> — сказав філософ. Не маю на руках таких грошей. Що? Та й з мого боку було б не дуже гречно. Прошу пана скористатися з вашого теперішнього огидного і не джентльменського становища. Відтак візитер відкланявся. Ніхто б не міг сказати, як саме він щез, але у спробі влучити пляшкою в лиходія, метафізик обірвав тоненький ланцюг, який звисав зі стелі, і розпластався на підлозі, причавлений лампою.